Є знижки на Дефлюс Сільвер. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Друзі, я досі не встигаються пристрасті навколо одного з найпрестижніших у світі турніру з жіночого тенісу WTA 500. Змагання, як ми пам'ятаємо, завершилося у ніч проти понеділка. Там за крок до тріумфу наша Марта Костюк поступилася перемогою британській тенісістці Кеті Бултер. Проте вихід у фінал покращив позиції Марти у рейтингу WTA. З 34-ї щаблини вона піднялася на 32-гу, але не меншу увагу світу привернула палка промова Марти зі сльозами на очах у фіналі змагань. Дайте подивимося. Слава Україні! My family is in Ukraine right now and моя сім'я зараз перебуває в Україні. І я не знаю, що буде завтра, але немає нікого, хто пожертвував більшим заради моєї кар'єри, ніж вони. Хочу присвятити цей маленький трофей їм і хочу, щоб вони частіше бачили, як я перемагаю. Доброго ранку, Марто. Марта з нами на прямому включенні. На прямому зв'язку. Ми дуже-дуже тобі дякуємо за те, що ти знайшла час і можливість долучитися до нас з глядачами. Ну, доброго ранку, знаємо, що в тебе вже добрий вечір, тобі треба казати, але тим не менш. Ну, от, власне, до перемоги не вистачило, ну, трішки, тому що напередодні в півфіналі ти просто фантастично і блискуче обіграла п'яту ракетку світу Джесіку Пегулу з США. Як ти оцінюєш результати цього турніру? Як думаєш, чого не вистачило? Доброго ранку, доброго вечора. Дуже приємно бути з вами в студії сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Як я вже і казала, для мене був дуже позитивний тиждень. Я на турнірі в Досі в Дубаї я захворіла і, на жаль, не змогла там виступити, як я хотіла. Тому я не знала, що очікувати від себе в Сан-Дієго. Мені дуже хотілося добре зіграти. Я вважаю, що я перевершила, в принципі, всі свої там якісь очікування. В мене був теж тяжкий тиждень, тому що рівно рік тому я виграла титул цього тижня, і я губила багато очок, які мені потрібно було підтвердити. Тому цей фінал іще то дав мені трошки очок, тому це ще один бонус. Звісно, прикро програвати в фіналі, але з огляду на те, в якому я була стані, там останній місяць, по здоров'ю, я, в принципі, задоволена результатом. Які перепади, да? Все-таки вплинули, да? Дубай, Емірати, там тепло, Сан-Дієго прохолодно, це дається в знаки. Звісно, в нас насправді кожен тиждень різний час, різне покриття, різні м'ячі, тому ми вже такі, у нас вже імунітет до змін насправді, тому, звісно, буває інколи тяжко адаптуватися, але, слава Богу, цей тиждень був непоганий. Правда, було насправді дуже холодно, тому... Марто, у фінальній промові турніру ми вчора показували, це обговорювали з нашою багатомільйонною аудиторією, ти подякувала на весь світ своїм батькам за їхні жертви заради твоїх тренувань, твоїх перемог у великому спорті, тенісі. На що, розкажи нам, довелося піти батькам, щоб ти, їхня дитина, потрапила до списку кращих тенісистів світу? От що б ти відзначила? Ну, мої батьки, насправді, витратили неймовірну кількість часу на мене, на мою кар'єру. Моя мама була моїм тренером дуже багато років, і вона пожертвувала, ну, якимось своїм комфортом життєвим, да? Вона жила в Києві все життя, і в якийсь момент вона почала дуже багато зі мною подорожувати. Це насправді дуже неблагородна і тяжка робота. В мене є молодша сестра, також, яку вона залишала дуже часто, щоб їздити зі мною на змагання. Дуже найбільше, насправді, що вони для мене пожертвували, це був їхній час, їхні якісь там золоті роки, тому що, на жаль, час іде, сили закінчуються, і
Ну, я не можу сказати вже, що в них там достатньо здоров'я, щоб там дуже багато зі мною подорожувати. І вони хочуть знаходитись зараз якомога більше в Україні, тому... Але вони віддали дуже багато. А що й казати, мама стала першою тренеркою, та тато домовлявся про корти тощо, і не тільки. Ну, і ще трішки хочеться більше деталей от в твоїй промові, яка так зворушила весь світ. Ти говорила про те, що ти переймаєшся дуже за своїх батьків, що вони зараз залишилися тут. А де вони саме зараз і чи вони в безпеці? І як ви з ними тримаєте зв'язок? Ну, як ми знаємо, зараз ніхто не в безпеці. Це неможливо проконтролювати, так, звісно, можна якісь безпекові, як це сказати, кроки приймати, але ніхто не застрахований ні від чого. Вони зараз в Києві живуть, там, де і я жила все своє дитинство. Моя сестра теж в Києві ходить в школу. Моя мама жила в Франції півтора роки, десь, ні, менше навіть. Щоб бути ближче там до мене, тренуватися, їздити і так далі. Але в якийсь момент вона просто не змогла в суспільство якби інтегруватися. Да, інтегрувати. І я вважаю, що це насправді велика. Про це ніхто не говорить, але це насправді дуже складно зробити. Переїхати в іншу країну і там дійсно почуватися себе комфортно. Ось, і вони вирішили переїхати назад додому. Влітку того року, і якби я їх підтримала в цьому. Я сказав, що ви хочете, якщо ви щасливі, так то звісно переїжджайте. Просто ну ніхто ні від чого не застрахований, і цей останній тиждень був достатньо складний, особливо з атакою дрону на Одесу, на в цивільну будівлю, і я просто слідкувала за новинами. Ну, якби я завжди слідкую, але тут поступово приходили ці новини, як знаходили там під завалами маленьких дітей, всю родину разом. І це я просто розумію, що я мені навіть зараз тяжко говорити. Я просто розумію, що я не знаю, що трапиться. Я в будь-який день, і вони стільки віддали для моєї кар'єри, що я хочу, щоб вони ці плоди бачили, тому що ну, вони цього заслуговують. Марто, ну от тобі під час турніру довелося грати з росіянкою Анастасією Павлюченковою, і вона брала участь у змаганнях під нейтральним прапором. І після змагання ти традиційно не потиснула руку росіянці, і цього разу на трибунах не було таких, не вирувало таких емоцій, не було свисту, як, приміром, минулого року у травні в Парижі, коли ти не потиснула руку білорусці. Скажи, будь ласка, за твоїми спостереженнями, зараз як змінилося ставлення до спортсменів з Росії і Білорусі? Я вважаю, що, в принципі, всі вже звикли до якогось такого їхнього нейтрального статусу. І я думаю, що вони теж звикли до цього. Я не знаю, наскільки їм некомфортно, насправді, тому що, в принципі, зараз цю тему ніхто гостро не підіймає. І я не можу оцінювати, там, яка зараз ситуація на рахунок цього. В Парижі просто дуже такі емоційні вболівальники, вони дуже люблять якусь драму, там посвистіти, похлопати там на якісь подвійні, ну там на розіграші, на які, по ідеї, ніхто не аплодує. Тому реакція французької публіки була якби більш-менш очікувана. Ось, тому що вони ж якби не при ділах, якби конфлікт не в них в країні. Ось. Я знаю, що на Умблдоні, наприклад, коли Еліна обіграла Азаренку з Білорусі, то вона ж їй теж не потисла руку, і вболівальники освистали віку Азаренку. Тобто там, тому що Англія підтримує дуже Україну. Вони, я не знаю, як зараз, але раніше, наприклад, перед матчем у нас на великих екранах, там, де рахунок пишеться на корті, вони пишуть таке оголошення, в якому говорять, що in the conclusion of this match, ну, тобто в кінці цього матчу, в зв'язку там з конфліктом, рукостискання між гравцями не буде.
Ось тому, якби вони попереджають одразу ж публіку, щоб не було там якихось зайвих. Марто, не знаю, реакцій. Марто, а от ці кейси з ці росіянами і білорусами, ми згадуємо, як Ольга Харлан, наша фехтувальниця, згадувала, що росіяни настільки психологічно навіть намагалися вдіяти, намагалися вдертися в її простір, там, де вона була, там перед тренуванням, або ну там, де її локація, та щоб типу порозумітися, або ще щось. Ти на собі відчуваєш ось ці тиски з боку росіян і білорусів, навіть психологічного характеру? На початку війни і десь там, ну, в перший рік, так, було неймовірно складно і навколо них, і, в принципі, коли ти в сітці бачив, що ти проти них граєш, було дуже ніяково. І, ну, у нас такий, не такий, напевне, контактний і близький вид спорту, як фехтування, тому у нас, в принципі, можна якось дистанцію там між собою тримати. Ось. Зараз я цього не бачу, тому що я розумію, що я просто повинна виходити і робити свою роботу, і мені не важливо, хто на тій стороні сітки. І, в принципі, все. Вони все одно не заспокоїлись, тобто у них же его дуже таке роздуте, найбільша країна в світі, ми ж такі самі найкращі, мега круті росіяни. Ну, тобто вони з таким самим виглядом обличчя ходять, начебто їм всі повинні все, вони взагалі не при ділах. І, ну, тобто всі якби звикли. Але, ну, все, звісно, відчувається якийсь дискомфорт, тому що вони все одно якби відчувають себе. Марта, просто ремарка, така невеличка поправка, там, якщо говоримо про білорусів, росіян, пам'ятаємо завжди і говоримо спортсмени, і ми в ефірі, що це ніякого конфлікту, це вони кажуть, що це конфлікт або громадянська війна, це війна Росії так. Проти України, Росія напала на Україну, а Білорусь в цьому співпрацює. Так. Ну і наостанок, те, що бачили останні світлини після турніру в Сан-Дієго, там ти з бургерами, там і на тій світлині ти разом з чоловіком своїм Георгієм. Розкажи, будь ласка, ми останній раз спілкувалися ще з тобою, коли ти не була в статусі дружини, а вже з листопаду ви подружжя. От чи вистачає часу поєднувати і великий спорт, і родину? Дуже складно. Це дві окремі роботи, насправді, тому що є час, коли потрібно ставити в пріоритет свою кар'єру, а є час, коли кар'єра відходить на другий план і потрібно там вирішувати питання сімейні. Я вважаю, ну, наприклад, для мене мій шлюб і моя сім'я дуже важливі, тому мені там не шкода часу, я завжди, коли потрібно, там правильно розставляю пріоритети, але якби у всіх різні цілі, бажання, я не знаю. Але це мені дає неймовірний розвиток. Я вважаю, так як я виросла там за останні півроку, особливо будучи в статусі дружини, я, напевне, так би не виросла, якби я була в статусі дівчини або як мінімум нареченої. Спасибі. Це круто. Спасибі. Марта Костюк на прямому включенні зі сніданком, українська тенісистка, яка завжди про тріумфи, про її великі звершення, які будуть попереду, відновлюються від турніру WTA 500 і про те, що таке Україна на світовому рівні. Дякуємо, що ти знайшла для наших глядачів час. Пишаємося. Дякую. І завжди вболіваємо. Обіймаємо. До нової дуже зустрічі. Дуже дякую. Дякую. Побачення.